Колядування у передень свята Василя Великого влаштували в Ужгороді. На площі Театральній, а потім у Закарпатському музеї народної архітектури та побуту понад 30 творчих колективів бажали щасливого старого нового року та прославляли народження Ісуса Христа. Ці різдвяні пісні понад 100 років. Колядники з села Хижа Виноградівського району привезли її до обласного центру, аби показати. Традиції дідів продовжують жити в онуках. Є і сучасні, є такі, що більш як уже наші діти колядували, а є і такі від старожилів, що ми перейняли. Ходять діти на святий вечір, Звізда, Бетлеген. Вечером хлопці до дівчат ходять, родина до родини, в гості. Це всі три дні у нас у селі таке веселе свято різдвяне, що всі колядують. Наша колядка про те, що народився Ісус Христос, і Він переміг зло. А це автентичний Бетлегем. З таким ходили колядувати наші діди. Колядники в національних костюмах, різдвяна зірка, вертеп та особлива атмосфера. Таким цей день запам'ятають гості. Красиво, дуже прекрасно. Ми з Дніпропетровської області, тому... Когда на западный колорит отличается, и нам очень здесь нравится. Мы стараемся, да, каждый год под праздники рождественские сюда приезжать. Поэтому очень-очень много впечатлений, все ярко, красочно, тепло и уютно. Позитивные эмоции. Дуже гарно, дуже файно. Мне это в новинку, нравится. Молодцы. Традиции храняться. Фестиваль коляди в Старому селі цьогоріч провели восьме. Щороку кількість колективів учасників зростає. Мета відродження, збереження наших старовинних традицій, нашого автентичного фольклору, те, що нам дісталося від наших дідів і прадідів. Так, прославляти дійсно Різдво Христове, найвеличнішого свята, яке є у християн. Дорослі та малі колядники дарували різдвяні пісні закарпатцям і гостям Ужгорода протягом усього дня.